Вимагателів затримали на гарячому, коли ті саме ховали до кишені частину грошей. Обоє чоловіків із кримінальним минулим. У міліції підозрюють, що їхня діяльність не обмежується лише одним епізодом. Правоохоронці просять уважно придивитися до цих обличчя і в разі чого телефонувати. Відповідно до частини 2 статті 179 Карного кодексу України, їм загрожує термін в'язнення до 7 років. Це вимагання вчинено за попередньою змовою групи осіб. Відносно них, відносно обох осіб, обрано міру запобіжного заходу від тримання під вартою на 60 діб. Обидві ці людини засуджені, одна з них засуджена за розбійний напад чинною групою осіб, а другий за грабіж, також чинною групою осіб.